масштабні бойові навчання бригад армійської авіації проходили на Рівненському полігоні. Пілоти практикувались на транспортному бойовому вертольоті «Мі-8» та ударному «Мі-24». Їхня задача – ураження наземних броньованих цілей. Попасти в неї потрібно на найнижчій висоті, а це близько 50 метрів у зоні ураження цілі. Озброєння УПК-25-250 з гарматою ГШ-23Л калібром 23 мм. І неуправляємо ракетами, які встановлюються на блоки Б-8-Б-20, 20 неуправляємих ракет з неуправляємими ракетами класу С-8. Вистріли некерованих ракет застосовуються при ураженні скупчення піхоти та броньованих об'єктів противника. Однак, чи попадуть вони у ціль, цього не проконтролюєш. Також військовослужбовці практикуються в пілотуванні вертолітної техніки у нічну пору. Наприклад, до цього зараз готується пілот Андрій Любчик. Нічні польоти важкі в тому плані, що треба тренуватись від більш простих польотів до більш складних. Тобто спочатку льотний склад тренується в день, потім переходить на нічні польоти. Пілоти тренуються у спеціальних приладах – шоломи з окулярами нічного бачення. Вони дозволяють літати та вести вогонь в темну пору. Щоб вони почали працювати, льотчику потрібно опустити їх, вони стоять на рівні очей. І знімаються світофільтри. Вони вступають в дію. Бачна, значить, земна поверхня проглядається в зеленому фоні, в угол огляду 30-25 градусів. Додає, видно у спеціальному шоломі немов у день. А щоб літати у ньому, військовослужбовець позивним «Маршал» проходив спеціальне навчання. Самі ж нічні польоти проводять вперше за час незалежності України, каже генерал-майор Ігор Яременко. Розміщаємо вертольоти на самому полігоні. Це нам дає можливість економити на бойові завдання менше часу, а зато виконати більше польотів, більше рівня підготовки. Якщо, наприклад, у молодого льотчика щось не виходить трошечки, то ми маємо можливість тут дати йому 2-3, а навіть 4 польоти, поки він в нього не вийде так, як потрібно. Додає, заняття потрібні не лише, щоб виконувати бойові завдання, але й допомагати у надзвичайних ситуаціях. Наприклад, транспортувати поранених чи порятунок за певних перешкод. Дарина Гапонюк, Олександр Бойко. Новини Рівного.